Ми вітання події суботи, 19 жовтня, у викладі кореспондентів Суспільного. І головні теми випуску такі. 10 тисяч дерев у лісовому масиві поблизу Олешок висадили сьогодні більше 400 жителів області. У Херсоні сьогодні відбувся чемпіонат області з прикладного рукопашного бою, присвячений пам'яті бійця батальйону «Херсон» Павла Мазура. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні більше 400 жителів Херсонської області висадили 10 тисяч дерев у лісовому масиві поблизу міста Олешки. Тут ви бачите присутні і учнівська молодь, і правоохоронні органи, і працівники державних структур, і деякі небайдужі громадяни приїхали із своїми дітками для того, щоб долучитися до проведення даної акції. Чому вибрано було це місце? Це 50-й квартал Олешківського лісництва, Олешківського лісомисливського господарства. В 2007 році ця площа була пройдена пожежею. Ви пам'ятаєте, на 2007 рік, коли була тут велика пожежа, на Херсонщині згоріло біля 7 тисяч гектарів лісу. І от на даній площі ми на сьогоднішній день проводимо роботи по відновленню лісу. Проводиться висадка однорічними сіянцями сосни кримської, яка вирощена в наших лісових розсадниках. Голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Гусєв ініціював цю акцію. Нам він розповів, як визначали місце її проведення та звідки кошти. Це місце обирав керівник обласного управління лісового господарства, і кошти на відродження передбачені за напрямом обласного управління лісового господарства. І, власне, з коштів платників податків обласного бюджету на сьогоднішню акцію не витрачено жодної копійки. І вони саме обрали цю ділянку, тому що ви тут бачите достатньо багато простору для того, щоб з'явились в майбутньому нові дерева, нові сосни і фактично новий ліс. Це направлено все, приїхали з собственної волі, власним бажанням, тому щоб Херсонщина процвітала, щоб, тому що це майбутнє наших дітей, такого нашого покоління, щоб ліс було, щоб все було гарно. Приїхав з мамою, вже посадили декілька дерев. Так, хочеться зробити якусь пользу для нашої країни. А що так слабо під цьому лісі? Я не вперше. Не висаджував ніколи дерев, виїжджав із дітьми, виїжджав на природу там поспілкуватися з природою. І ну, сьогодні така акція, і я радий, що я висадив ну, біля сотні дерев оцих маленьких, які, я надіюсь, що виростуть і будуть нам на радість і дітям нашим. Аліна Мокляк, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. Перша в Україні виставка на тему донорства та волонтерства відкрилась сьогодні в обласній бібліотеці імені Олеся Гончара у Херсоні. Її ініціатори – проєкт «Одна кров – Херсон». Виставку зробили благодійною. Її мета – зібрати гроші на лікування дворічної Ангеліни Баб'євої, яка більше двох тижнів тому отримала опіки 30% тіла. Як відкривалась виставка – далі. 12 фоторобіт та малюнків. Їх автори – херсонці. Тематика – донорство та волонтерство. Ця виставка була організована завдяки, щоб долучити людей до донорства та волонтерства. Але іншою темою, також метою, стала ця допомога дівчинці. Головною темою є волонтерство і донорство. Як бачать цю тему саме наші херсонці? Є роботи навіть тих, хто зараз знаходиться в армії, хлопець. Він вирішив якось так показати, що потрібна допомога. Марія говорить, коли дізнались про ситуацію з Ангеліною, одразу вирішили допомогти. Наші донори 2 жовтня здавали масово кров, але сказали, що крові вже достатньо, тому ми вирішили допомогти фінансово, адже зараз день у реабілітаційному центрі вартує більше 1000 гривень, тобто батьки залишають дуже багато грошей.
Андрій, фотохудожник-аматор, говорить, про опіки Ангеліни дізнався із соцмереж. На виставці він презентує свою роботу. Цією роботою я хотів передати те, що кожен з нас може допомогти у разі того, що там ти потрапив в якусь небезпечну ситуацію і тобі потребується допомога. На фото образ ангела, яким може стати кожен з нас, який може допомогти кожній дитині або дорослій людині, яка потрапила в хлеб. Подружки Дарія та Владислава – одні з перших відвідувачок виставки. Ми чули про цю виставку і ми дуже надіємося, що ця дівчинка отримає допомогу від людей. І надіємося, що ніхто не буде равнодушен до цього. Я недавно бачила це в соцмережах, так це дуже боляче для батьків. Не залишайтесь байдужими, треба бути щирим, добрим. Поруч з роботами – скринька для пожертв. Гроші збирають на лікування дівчинки. Вчора Ангеліні зробили операцію з пересадки шкіри, розповідає Марія Капуста. Вчора ми телефонували її батьку Владиславу, і він нам повідомив, що вчора була перша операція по пересадці шкіри. Він сказав, що її стан може як і погіршитися, так і покращитися, тобто вже нагальна потреба в грошах. У бібліотеці Гончара виставка буде розміщена протягом місяця. Весь цей час поруч стоятиме скринька для пожертв. Зібрані гроші організатори передадуть родині Баб'євих, а виставку планують повезти в інше місто України. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, 28 вересня дворічна Ангеліна та її однорічний брат Герман бавилися та обварились окропом на кухні. У хлопчика 5% опіків, у дівчинки обпечена третина тіла. Нині Ангеліна перебуває на лікуванні в дитячій обласній лікарні. В обласному палаці молоді та студентів сьогодні відбувся чемпіонат Херсонської області з прикладного рукопашного бою, присвячений пам'яті бійця батальйону «Херсон» ОМВС України Павла Мазура. Розпочався турнір хвилиною мовчання. Після загибелі чоловіка у 2014 році в мене з'явилася така ідея створити на честь нього змагання саме з прикладного рукопашного бою, тому що він займався цим видом спорту і був один з найкращих спортсменів по Херсонській області. Його відібрали до збірної України, він повинен був у вересні місяці їхати до Києва. Але так сталося, що 29 серпня він загинув. Я ходила з цією ідеєю 2 роки, допоміг мені організувати і провести перший, другий, це вже четвертий, Бутенко Геннадій Анатолійович. У турнірі взяли участь близько 100 дітей від 5 до 15 років, розповів президент Всеукраїнської федерації прикладного рукопашного бою Геннадій Бутенко. Це чемпіонат Херсонської області. Цей чемпіонат – відбірковий до всеукраїнського, який відбудеться у листопаді. Тут змагаються представники 7 команд, серед них з Одеси карате та багатоборства, з Полтави команда з прикладного рукопашного бою, херсонська команда, а саме спортивний клуб «Скіф», також команди федерації самбо та дзюдо та 2 команди з УШУ. Учасники змагань розповіли про себе. Я займаюся вже більше 2 років. Мені це дуже подобається. Я прийшов сюди, щоб здобувати перемоги. І щоб якщо в мене хтось обіжав, я мав дати здачі. Мені він розвиває силу, мудрість. І я становлюсь розумнішим, тому що, щоб змагатися, треба розум. Я прийшов на цей вид спорту в 10 років. В мене багато перемог. Мені це подобається, тому що тут багато моїх знайомих, які підтримують кожного разу, коли я виступаю на змаганнях. Я займаюся
навчаюся УШУ вже з першого класу, ну, тобто 6 років. Не перший раз такий масштабний турнір, у такому масштабному турнірі приймаю участь. Ну, я дуже хвилююсь, тому що я вже звик. Ну, суперники дуже, я бачу, достойні і думаю, буде цікаво поспринцювати з ними. Аліна Макляк, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, Павло Мазур народився у Херсоні, служив рядовим батальйону патрульної служби міліції особливого призначення Херсон. Загинув 29 серпня 2014 року під час виходу з оточення під Іловайськом. У нього залишилась дружина та син. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне медіа. Усім приємних вихідних бажаю. До зустрічі.